Сумна новина, що шокувала. Україна раптово втратила свого першого та єдиного астронавта Леоніда Каденюка. Також з випуску ви дізнаєтесь, на що здатна нова ракета «Нептун», чи досконала санітарка «Богдан», як літати на Мі-24 без пального, де винайшли новий супернабій, та що викриває позиції військ США. Перші 20 років незалежності наша армія не надавала особливого значення нарукавним нашивкам. Вони до сьогодні мають перевантажений дизайн, надто різноманітні форми, а іноді схожі з іншими підрозділами елементи. Агресія Росії змінила ситуацію, і патч нового зразка вже має 24-та бригада, а на підході до офіційного ведення – 93-тя. Історія цієї бригади почалася ще 43-го. Позаду Курська битва, дислокація в Угорщині, війна в Афганістані, ліквідація катастрофи на ЧАЕС. Та відхреститися від радянщини вдалося лише між боями на Донбасі. Тут власноруч модернізували нарукавний знак. Забрали гвинтівки Мосіна, їх поміняли на козацькі мушкети, тобто, щоб історично було все справедливо. Зобразили снаряд такий, тому що в складі 93-ї бригади також є артилерія і такі війська. Ну, якби символізму там глибокого немає. Просто. Ну, якби він ототожнюється з бригадою. Така розмова мала місце минулої весни, а зараз бачимо, що 93-я бригада звернулася до професіоналів та отримала результат. За 3 роки війни в Україні з'явилося багато комерційних виробників мілітарної вишивки. Вони вкладають кошти у придбання нових станків, що забезпечують великі партії. Проте нечисленним підрозділам, скажімо, по 10-15 бійців, теж здатні вгодити завдяки стареньким машинам обмеженого тиражу. До речі, розробка дизайну нашивки у приватників забере лічені дні, бо це бізнес, що потребує постійного руху вперед. Лід Пол Уклбріг. Це литовська польська українська бригада. Тобто, цей шеврон нам не заказували, нам понравився ескіз. Ми просто його зробили для цієї виставки, щоб показати, от, причому на двох тканях, це аплікація. Здесь два види ткані, зшиті одна в одну. От цей шеврон робився дуже довго. Окрім вишитих і резинових нашивок, харківський виробник ризикнув створити патчі шляхом друку на тканині. Проте вони у 4-5 разів дорожчі за традиційні. Можливо, саме такий висить на стіні популярного серед військових закладу «Піца ветерана». Вона нараховує вже близько 350 нашивок від солдатів, генералів та іноземців. І навряд чи якийсь музей в Україні може похизуватися подібною колекцією. Кожний був знятий з себе, кожний був принесений кимось. Це все подарунки, це все пам'ять. Половина, як мінімум, з них – це бойові шеврони, з якими виконувалися бойові завдання пацанів. І вони дуже-дуже цінні, кожний дуже цінний. За час війни в Україні патчі, окрім знаків розпізнавання чи сувенірів, стали дорогим атрибутом, який іноді необхідно і заслужити. Влад брав участь у Революції Гідності, воював в лавах правого сектору, батальйонів Азов, ОУН і продовжує службу в 93-й бригаді. Змінив кілька шевронів, проте найдорожчим для бійця є цей. Шеврон шахти Бутівка видавався тим, ну, за словами ротного, коли я прийшов туди, він сказав: «Проживеш 3 місяці, отримаєш шеврон». Я прожив, один з тих, хто прожив 3 місяці. Тобто це якби було таке випробування чисто психологічне і мотивація. На передовой категорически запрещается ношение любых знаков отличий, вплоть до погон. Это что касаемо боевых действий. Рассказывали много военнослужащих, что это все моментально просматривается, может обернуться отрицательно для военнослужащего. Тож в бліндажах та окопах Донбасу прижилися переважно кумедні патчі на кшталт хунта, укроп тощо. Хоча в мирній Україні, якщо на самозванці помітять нашивку ДАПу, промки чи Бутівки, буде не переливки. Я одного разу їхав в потягу з одним дядьком, і я помітив у нього такий самий шеврон. Я просто всіх знаю звідти і спитався у нього: «А ти хто, і де ти був там, на якій позиції, що це я тебе не бачив там?» А він такий: «Ну там я за Авдіївкою стояв». Я такий: «Так до чого тут шахта? Типу, зніми поки що ніхто не сей». Українська армія вже має абсолютно новий камуфляж та парадний однострій, але інститут нарукавних нашивок тільки зароджується. 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила першою показала приклад проходження процедури введення нарукавного знаку. І цим шляхом має йти решта. Бригада звертається, або там частина звертається до центру. Там є профільний відділ. Отримує від центру Марченка, отримує анкету. Тобто це підхід, коли ви рекламна агенція, я людина, яка приходить до вас замовити собі рекламу. Що я роблю? Я заповнюю бриф. Частина каже: ми такі-то, такі-то, ми живемо там-то, там-то, там, ППД. Чим вона займається? Стисло. От ми воювали там-то, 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 там-то. Наше почесне ім'я, якщо воно є, таке-то.
Будь ласка, нам потрібна нова емблема на рукав. Далі відділ символіки передає заявку групі розробників. На відміну від приватних виробників, вони покладаються на історичність та науковість процесу. Їх мозковий штурм не має часових обмежень. Зате в результаті так званий замовник отримає кілька якісних варіантів, з яких обере кращий. Далі справа за затвердженням у кількох інстанціях – від командира частини до очільника генштабу. Лише після цього патч має право оселитися на рукаві військовослужбовця. Детальніше про це читайте у наказі номер 606 міністра оборони України. В этом приказе есть основной перечень этих нарукавных знаков. Они будут фундаментом разработки новой системы именно нарукавных знаков, именно этих патчей. Ну, это отдельная часть реформирования военной формы одежды. За попередніми підрахунками, вона забере 3-4 роки, адже маємо велику кількість частин та підрозділів. І це в тому випадку, якщо за досвідом 24-ки оперативно з'явиться чіткий алгоритм розробки та затвердження нарукавного знаку. Суд США поклав відповідальність за знищення рейсу MH17 над Донбасом на бойовика Ігоря Гіркіна та призначив виплатити родичам загиблих 400 мільйонів доларів. А експерти довели причетність Башара Асада до хімічної атаки у передмісті Дамаска 21 серпня 2013 року. Цими хорошими новинами про поганців починаємо інформаційний блок. Днями відбулися перші випробування української крилатої ракети «Нептун». Комплекс наземного базування може уражати сухопутні та морські цілі на відстані до 300 кілометрів. Проект з кількома типами головок самонаведення реалізовано конструкторським бюро «Луч». Зразок складається виключно з українських складових. В Міноборони відбувся круглий стіл, де вирішили покращувати санітарні автомобілі «Богдан-2251» за результатами експлуатації в АТО. У минулі вихідні волонтер Валентина Варава заявила про часті поломки та непристосованість зразка до умов Донбасу, а виробник пояснив несправності неякісним пальним та розхідними матеріалами. Конструкторське бюро «Логіка» поставило для навчального центру сухопутних військ «Десна» програмне забезпечення комплексу симуляції бойової обстановки «Virtual Battle Space 3». Це універсальна тренажерна платформа для підготовки військовослужбовців різних спеціальностей. Симулятор широко застосовується арміями країн НАТО. На заміну недолугим несесерам розробили сумку-підсумок для засобів гігієни, який цьогоріч закуплять та видаватимуть. До речі, група розробки спорядження 281Z в Мюнхені отримала нагороду у конкурсі Polartec Apex Awards 2017 за свій виріб з охолоджуваної тканини. У силах спеціальних операцій випускникам Q-курсу вручили відзнаку «Ідуна Ви» 4-го ступеню. Випробування, в яких брав участь і наш журналіст Олексій Чубашев, пройшло 10% учасників селекції. До речі, Нацбанк України ввів у обіг 1 000 000 пам'ятних монет захисникам Донецького аеропорту номіналом 10 гривень. У печері біля іспанського міста Валенція деля Конспенсіон археологи знайшли залишки старовинної зброї, що виготовлена з кристалів. Знахідку датують 3500 роком до нашої ери. Набір налічує понад 20 кристалічних насадок для стріл, а також лезо списа довжиною 214 міліметрів. Який саме кристал лежить в основі зброї, не повідомляється. Пентагон занепокоєний тим, що фітнес-трекери американських військових розкривають місця знаходження військових баз. Так, програма компанії Strava пропонує онлайн-мапу, яка видала активність фітнес-девайсів Fitbit та Yavbon в безлюдних районах Сирії та Іраку. Мапа працює не в онлайн-режимі, а використовує дані 2015-2017 років. В Ізраїлі розробили суперкулю калібру 5,56, що пробиває броню, як бронебійна куля калібру 7,62. Також боєприпас на 30% точніший з відстані 550 метрів. Під час випробувань нові кулі прошили сталеві бронеплити завтовшки 3,4 мм на дистанції 800 метрів. Також супернабій має зменшити вагу, яку солдату доведеться нести на собі. Турецька армія провела балістичні та міні-випробування бронетранспортера «Хізір 4х4». Машина від компанії «Кетмар Цілер» має 400-сильний двигун, що розганяє її до 110 км на годину та забезпечує запас ходу 700 км. А британське відділення Lockheed Martin передало армії перші 8 модернізованих БМП «Warrior 2». Загалом планується осучаснити 380 одиниць.
DARPA завершила випробування тримарану «Естуф» і передала його для подальших тестів управління військово-морських досліджень флоту США. У Глазго відбулась церемонія передачі ВМС Великобританії патрульного корабля «Форс», яких має надійти ще 4. Водночас з доку верфі «Магазон» вийшла 3-я субмарина «Скорпени» для індійського флоту. Австралійська компанія DroneShield презентувала нову версію своєї радіоелектронної рушниці DroneGun. Портативна версія Tactical важить близько 7 кілограмів і здатна збивати безпілотник на відстані до кілометра. Хоч характеристики новинки стали гіршими за попередню модифікацію, тепер оператору не потрібне важке джерело енергії. Airbus Defence and Space поставили ВПС Іспанії 2 винищувачі «Тайфун» в останній конфігурації. Турецький літак для розширеної підготовки «Хуркус Бі» днями здійснив перший політ. Тим часом апеляційний суд США відмінив заборону на придбання сухопутними військами США 16 гелікоптерів UH-72A «Лакота» без тендеру. Аби розрахувати маршрути, координати цілей в навчальних умовах, екіпажам ланки гелікоптерів Мі-24 знадобиться близько 2 годин. Льотчики кажуть, в районі АТО аналогічні завдання виконували і за 30 хвилин. Щоб досягти такої майстерності, потрібна практика не лише на справжніх бойових машинах, а й тренажерах. Про них далі мова. Навики пілотування, навігації, виконання складних маневрів на граничних висотах польоту, дії при відмові обладнання, поломках, помилках або часткового пошкодження. Усі ці базові вправи можна виконувати на симуляторах, що мало чим відрізняються від справжніх 24-ок. Скоро до них планують інтегрувати й інші моделі військових гелікоптерів. Зараз перед нами стоїть ще така задача по комплексуванню різних тренажерів, щоб вони могли в комплексі працювати і льотчики бачили один одного. Це відповідає, скажімо, світовому напрямку в тренажеробудуванні. А вертольоти, то наша перша для України вертольот працює в Кнупсі з 2009 року. Крім навчання, тренажери допомагають розібратися, який гвинтокрил краще підходить для курсанта, здійснити професійний відбір кандидата у пілоти. Інструктор в режимі реального часу може слідкувати за діями практиканта. Також вони дають можливість військовим практикувати пуски керованих ракет та ведення вогню з іншого встановленого озброєння. Підготовка на цьому тренажері дозволяє виконувати весь комплекс упражнень по пілотуванню, по стрільбі управляємого і неуправляємого вооруження, по виконанню польотів в складних метеоусловіях, ночі з очками нічного видіння і прочее. Досвідчений військовий льотчик-снайпер Володимир Пастухов схвально оцінює авіасимулятори, що використовуються для навчання пілотів у Збройних силах України. От зараз ми виконуємо польот на предельно малій висоті. Висота буде від 5 до 10 метрів над землею. Це та ситуація, яка зараз має місце в зоні антитерористичної операції на востокі нашої країни. Під час виконання бойових завдань на сході України вертолітникам доводиться літати низько над поверхнею землі, щоб не потрапити в зону ураження засобів протиповітряної оборони противника. От ми йдемо, от у нас зараз 11 метрів. От ми йдемо ніж 10 метрів. Такий політ потребує максимум уваги пілота, тому що в реальному житті, на відміну від віртуального, лінії електропередач, дерева, будинки – справжні. Асу Володимиру Пастухову доводиться літати на малій висоті чи не всю службу. Перший раз мені довелось літати на таких сверхмалих висотах в Республіці Афганістан. Коли прилітаєш із польоту, а тобі кажуть: товариш командир, ви на блоках привезли птичьи гнезда, то есть между деревьями так приходилось низко летать, чтобы обеспечить безпеку экипажу вертолета и выполнить поставленную боевую задачу. Такі тренажери виготовляють декілька виробників в Україні і в світі загалом. У Збройні сили 7 симуляторів Мі-24 передав львівський концерн MarketMats, що є давнім партнером американської Rockwell Collins. Їх відмінність від наших виробів полягає у різновидності систем візуалізації сектору огляду на 30, 270 і 360 градусів, що суттєво впливає на вартість тренажеру. Пілоти самоліту, які мають досвід і в Афганістані, і в інших точках, які бойові, які мають великий досвід, які нам допомагають, які
розказують, як робити, що робити, щоб як довести нашу кабіну до стану до 100% достовірності. Є пілоти, ну а на випробуваннях нас живі пілоти з всіх військових частин України, які приїжджають і пишуть свої заключення, дають свої рекомендації. Основне при створенні апарату – подібність характеристик найбільш наближених до оригіналу систем управління літака чи гвинтокрила. Адже недоліком підготовки на авіатренажері є розвиток у пілотів хибних навиків керування. Розробники приладів запевняють, що сучасні технології виключають таку можливість на 90, а то й на 95%. Математичне обезпечення динаміки по польоту, сама аеродинамічна схема, розроблена нами совместно з Motor Switch. Ми отримали дані льотних іспитань, которые проводились в рамках программы модернизации вертолета Ми-24П под версию Ми-24ПУ-1. Я могу достаточно уверенно сказать, что вертолет процентов на 90 летает так, как летает настоящий. Щоб здобути навички пілота першого класу, потрібно мати наліт щонайменше 50-60 годин в рік на бойових машинах. За умови, якщо 250 годин, він буде тренуватись на симуляторах. Звичайно, використання тренажерів зменшує витрату авіаційного газу. Та економія пального не головне. В пріоритеті – якісна бойова підготовка пілота, які в будь-який момент готові виконати завдання за призначенням. Наступного разу дізнаєтесь про надувну техніку та снігоходи. Нагадаю, цей та попередні випуски можна знайти на сайті 24-го каналу та YouTube військового телебачення. Будьте з нами!